Урядовий переворот. Чому Зеленський вказав Кабміну на вихід? Я дійсно з багатьма зараз людьми веду співбесіди. Львівський прем'єр. Чи таки отримає Галичина вперше за всю історію України свого очільника уряду? Який курс він обере для країни і чи втримається в кріслі довше за попередника? Треба буде замінити Кабмін легко, треба буде замінити парламент. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 5 березня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.